Hi, I'm Dan. I'd like to ask you one simple question. How can you change your life? Well, I don't mean eating the chocolate bar or going to club. Something completely different. Something that is really important. As for me, the best option is to enter the university. Our Faculty of Natural and Geographical Education and Ecology can give you the opportunity to get the high-quality education, meeting new interesting people, and understand your own needs in your life. So, welcome to our faculty. Я студентка 3-го курсу спеціальності географія. Коли я поступала в університет, я брала участь в всеукраїнській олімпіаді з географії, яка проводиться на базі нашого університету, та отримала додаткові бали, що значно покращило мій середній бал для вступу. Тому я вас запрошую вступати до Національного педагогічного університету. З самого дитинства я мріяла досліджувати природу. І вступивши до нашого університету на кафедру біології, я зрозуміла, що саме в межах цього університету в мене це вдасться. Закінчивши магістратуру, я зуміла вступити в аспірантуру на біологію. І наразі займаюся надзвичайно цікавими ботанічними дослідженнями, пишу публікації та мрію бути справжнім науковцем та викладачем. Привіт! Я Аня, студентка 3-го курсу спеціальності екологія. Напевно, навчатися на факультеті природничо-географічної освіти та екології привело мене моє серце, тому що тут я знайшла багато друзів, безліч талановитих людей та, найголовніше, хороших викладачів, які знають свою справу. Тому, якщо ти хочеш одночасно навчатися, розвиватися та веселитися, тобі до нас!